Вітаю всіх в студії ТБ7. Мене звуть Руслан Расулов, я народний омбудсмен України. І тема сьогоднішньої нашої з вами зустрічі – це діаспори. Загалом хотілося б сказати, зразу починаючи, що у мене нема розділення українців на діаспорян і там, на тих, хто живе в Україні. Загалом немає. У мене навіть ті люди, які являються громадянами інших країн, ну, мають коріння, українське коріння, являються українцями. І в якому поколінні б вони там не жили, вони все рівно являються українцями. І навіть більше можу сказати, що у людей, які розуміють, що нас знищують, а сьогодні вже підтверджено, що існує геноцид України, самими українцями, вони вже це розуміють. Я нагадаю, що у 2015 році ми подали заяви у прокуратуру, Генпрокуратуру, в Службу безпеки України, тобто повідомлення в адміністрацію президента, відповідні міжнародні структури ООНівського, ОБСЄшно, що відбувається в Україні, і загалом не отримали фактично ніяких відповідей. Ті відповіді, які приходили, а приходили офіційні листи, безумовно, тому що ми давили для того, щоб отримати їх, для того, щоб показати. Я вже в багатьох своїх виступах про це казав. Ми отримували відписки. Ті, які навіть не були юридичні. І коли читаєш, то там, крім хохоту, нічого не відбувається. Хоча той сміх крізь сльози. І тому було прийнято рішення, і це рішення було прийнято перспективним прошарком народу України, які розуміли, що треба було формувати якусь ідеологію і на основі історичних подій, на основі національних характеристик, на основі етнічного такого, як би це сказати, окрасу, да? І сформувалася ідея, ту, яку ми передавали ще, ну, я не пам'ятаю, там, в 2000-х роках, що повинен бути інститут альтернативи, тобто той альтернативи народної, яка може в будь-який час бути основою для формування знищеної демократії або, я не знаю, там, розбудування якихось міжнародних відносин. І таким проєктом якраз і став, і він вже реалізований, це проєкт Інституту народного омбудсмена, який, пам'ятаєте, Майдан, да, 2014 року, ялинка, тобто як на ялинці, такими гілочками, у нас є різні напрямки, фактично формування народної структури, яка би давала можливість жити українцям відповідно до прав людини. А я наголошую, до прав людини безпосередньо, тому що ми люди, тому що ми творіння Божі, тому що ми не відійшли, не прийшли від мав, і це хотілося б, щоб всі знали. От, то давайте до діаспор. Як я розумію, безпосередньо це буде моя думка, як я розумію сьогодні такий напрямок, і він сьогодні дуже цікавий з точки зору того, що діаспорян стоїть все більше і більше, і більше частки діаспори, яка являється заробітчанами. Тому що українці їдуть за кордон, українці їдуть з своєї країни, тому що не знаходять тут розуміння, а при цьому органи державної влади не виконують свої функціональні обов'язки. Люди залишаються сам на сам з проблемами війни, з проблемами безробіття, з проблемами лікування, навчання і всіх тих інших речей. І при цьому не бачать основу, що йде знищення України. Йде не просто знищення України країною загарбником, тобто Росією сьогодні. Російська агресія, вже не прихована російська агресія щодо України, а ще йде і геополітична. Тобто є ще і підтримка чомусь інституцій, які знаходяться за тим кордоном. І тут я би бачив, що сенс і знаходження українців і поєднання їх за кордоном у діаспори або у групи, це якраз є той інструмент лобіювання інтересів України за кордоном. Причому цей інструмент є публічним. Тобто ті люди повинні нагадувати іншим країнам, жителям інших країн, громадянам інших країн, адміністраціям, державним установам інших країн, дипломатичним установам, що Україна знаходиться от в такій ситуації сьогодні. І ця правдива інформація повинна дойти до тих людей. Ну, про це після.
Я хотів нагадати, і для того звертаюся завжди науковим, до наукового способу такого спілкування. Для чого? Для того, щоб мене після того не звинуватили. Я публічна особа, і мені не можна хибити. Тим паче, що запис ведеться, після того він залишається назавжди. І посилання інколи, а коли часу немає в тебе достатньо підготуватися, то ти можеш дійсно якісь нюанси не розуміти, а ти вже це сказав. Тому я нагадаю, будьте, будь ласка, до мене такі, маєте толерантне відношення, тому що я тільки сьогодні вночі, там о 3-й годині приїхав, да, а вже зробив 4 зустрічі і відкрив вже одну міжнародну виставку. І тому я приїхав, дякуючи студії ТБ7 і команді цього каналу, ми маємо можливість, вони йдуть мені на зустріч, коли в мене є віконця, заскакувати і повідомляти якусь наступну інформацію. То хотілося б повернутися. Є визначення, да? Діаспора, яка йде від грецької, що розуміється, як розсіяння. Тобто діаспора – це розсіяння. Тобто ці питання пов'язані в першу чергу з етнічним питанням. Тобто давайте я вам зачитаю визначення, яке є, для того, щоб після того будемо роздивлятися це питання. Да? Діаспора, тобто розсіяння з грецької, етнічна, релігійна та монотонно-культурна спільнота або сукупність індивідів, які існують та зберігаються за межами свого материнського регіону і котрі усвідомляють свою генетичну або духовну з ним єдність. Поняття проходить мовно з древньогрецької, мається на увазі розсіяння по світу та існування компактними релігійно-етнічними громадами. Часто діаспори не дуже коректно називають будь-які національні меншини. Ну, ми в цю суть не будемо вдаватися, будемо називати, що діаспори – це сукупність і група людей з етнічної або релігійної або монокультурної спільноти, яка знаходиться сьогодні за межами України. Нагадаю історичну довідку, що перші діаспори і та, чому вони так називалися, чому пішла з грецької мови, це були греки, які шукали кращого життя собі, а правильно сказати, коли міста держави у Греції мали більшу кількість можливість, ніж вони могли прохарчувати, то люди їхали кудись шукати нових земель, і таким чином вони з'явилися на березі Чорного моря. Після того там страни Балтії заселювалися греками, і звідтіля пішло це поняття діаспори. Після того воно ще було переведене, да, і пов'язано було вже з євреями, тобто розсіяні. Тобто звідтіля пішла та назва, історичною мається на увазі. Що хотілося б головне, і я хотів би звернути вашу увагу, дуже звернути вашу увагу, що сьогодні діаспора – це дуже потужний інструмент для України. Тобто на вас дивляться Україна, яка зараз знаходиться, відбиває свої кордони, захищаючи свою вже незалежність 27 років і 4,5 роки знаходячись у стані війни. І тому я бачу, ну, як військова людина, по-перше, що діаспора може бути тим впливовим інструментом інформаційної війни і розголошення інформації, що відбувається на теренах неньки, для того, щоб світ на цьому розумівся. Це моє бачення, і я дуже хотів би, щоб це було і бачення тих людей, які, українців, які знаходяться за кордоном. Хотілося б просто таку маленьку зробити ще ремарку з точки зору того, що я не розділяю українців, які сьогодні живуть в Україні, з українцями, які сьогодні живуть за кордоном, то і з громадянами інших країн, які мають українське коріння. Для мене всі ви, тобто всі ми, являємось українцями. У нас одна мета, у нас є одні завдання, і я би хотів би взагалом, щоб українці повернулися на Україну,
і жили би на теренах нашої країни. І тому розділення для мене, як розділяють східну діаспору або західну діаспору, да, вони відрізняються деякими там культурними речами, економічною розбудовою, але я їх не ділю. Тому я навіть цього касатися не буду. Такий короткий екскурс я хочу навіть підкреслити цифрами. Да? Тобто для того, щоб ми розуміли. В Україні колись називали, що у нас є 52 мільйони. За нашою статистикою, українців сьогодні на теренах України налічується десь приблизно 25-30 мільйонів. І для того, щоб це з'ясувати, тому що органи державної влади, я не можу називати їх владою, тому що згідно статті 5 Конституції, джерелом і носієм влади в Україні є народ. Тобто народ є якраз владою. А органи державної влади, всього-навсього, як їх дуже гарно називають, являються слугами. Ну, щось я не бачу, що вони там слугують, бачу, що вони тільки дерибанять цю нашу країну, а ми поки відбиваємо кордони і захищаємо неньку. А в цей час відбувається знищення. Тому діаспори, їх роль збільшується. Тим паче, що коли нас залишилось вже не 50 мільйонів, як колись, там не 48, навіть, як офіційно було визначено при переписі 2001 року, нас вже десь приблизно 25-27, ну, за деякими ознаками, там 30 мільйонів людей. Тобто нас зменшилось майже вдвічі. І я розказував, що це основні ознаки геноциду українського народу. У нас відбувся геноцид українського народу в повному обсязі, а перед цим йому предшествувала геноцид української мови, що було дуже дивно. Геноцид української культури, етноси, які були поділені і чомусь почали розколювати корінне, некорінне. Слухайте, давайте ми не будемо робити помилок і будемо розумітися, що будь-яка людина, яка має громадянство України і розуміється, що Україна – це його батьківщина, він підпадає під одну ознаку закону. Тобто це закон, Конституція України. За цими ознаками ми повинні розуміти, що ми всі українці. Незважаючи на яку віросповідання, яка у нас раса, колір шкіри, релігія і всі інші такі ознаки. Це я хотів проголосити і оголосити, тому що це саме головне, щоб ми розуміли, що українці повинні бути єдиними. Нам нема чого ділити, і батьківщина у нас одна. Тому хотілося б нагадати цифри сьогодні, які є. Найпотужніші і найвеликі за кількістю діаспори у нас знаходяться в Сполучених Штатах Америки, Канада, Австралія, Ізраїль, Німеччина, страни Балтії. Тобто до них всіх я ставлюся однаково. Незважаючи на те, що за кількістю там в діаспорі, наприклад, в Болгарії менше людей або в Словенії, а в Канаді більше. Зараз по моїх даних, наприклад, в Америці налічує більше 2,5 мільйонів українців. В Канаді налічується більше 1 мільйона або приблизно 1 мільйон україноканадців. В Німеччині там сотні тисяч, в Ізраїлі десь приблизно проживає, а в Аргентині і Бразилії проживає там по 300 тисяч. Ну, зараз питання не в цифрах, питання в тому, що в кожній країні світу майже є. Я завжди казав, що ми після євреїв і китайців саме росіяна нація світу загалом. Тобто ми займаємо третій щабель, і це прикро для мене. І я хотів би дійсно, щоб українці поверталися на Україну. Но для того треба зробити деякі речі. В тому числі поєднати ті зусилля по напрямках. Перше, безумовно, повинен бути культурна спадщина. І для того був розбудований проєкт, який називається «Український культурний центр», для того, щоб мати зброю проти російських культурних центрів, як залишки Радянського Союзу, на всіх теренах дипломатичної і
теренах і дипломатичної ниви будь-яких країн. Тому що я, проїхавши Європою, неодноразово проїхавши Європою, я бачив тільки руський культурний центр. А вже там українці або долаштовуються до того, десь їм треба, або дійсно роблять собі альтернативу невеличку, якісь площадки, якісь галереї, якісь відбудовують школи національні. І за це я їм дуже велике дякую і низький уклін за те, що вони це роблять. Але цього вже замало. Нам треба поєднувати, і нам треба, щоб в будь-якій країні, де присутня хоча б маленька група українська діаспора в вигляді там маленької групи, заробітчани це або громадяни тих країн, повинен бути існувати український культурний центр. Це моє бачення, і я буду прикладати максимум зусиль для того, щоб сьогодні це відбулося. А вже на основі цих культурних центрів ми будемо мати інформаційні свої агенції, ми будемо мати розбудову по науковій діяльності, тому що науковців-українців дуже велика кількість у світі, і ті розробки, які є у нас, може поставити нашу країну в щабель самих розвинутих країн світу. Я нагадаю, що Україна була на терені Радянського Союзу друга країна, яка мала ядерну зброю, і за геополітичним махінацією, я по-іншому назвати її не можу, спланованою акцією по знищенню українців, та ядерна зброя за часи першого президента країни Кучми, Кравчука, і в додаток до того продовжування цієї ідеології паном Кучмою, а не поновлення чомусь, ми стали беззубі, тобто з точки зору ядерного потенціалу. Безумовно, після того вже питання знищення або захоплення України – це було питання часу. І я не розумію європейську спільноту в цьому питанні, які тільки розказують і при цьому мало що роблять. Зараз питання цієї зустрічі не в звинуваченні, це питання в розумінні кожного пересічним українцям, який живе сьогодні за кордоном, що відбувається сьогодні в Україні. Тому що те, що я бачу оголоски або відголоски, а в мене дуже велика кількість переписів з Сполученими Штатами, з Канадою, з Австралією, з Німеччиною, Ізраїлем, Угорщиною, там, бувшими країнами, всіми країнами Югославії, Балтії, Африканського континенту, спільноти у Японії, а це відбувалося за фактом, тобто азійські ці. І коли я бачу, а в мене військово-аналітичний центр є основою всіх наших подань, то і складаємо цю картинку, і накладаємо її як масочку одну на іншу, то з того калейдоскопу виходить дивна картинка. Вона точно не на користь українському народу. Тому моє бажання, і я хотів би, я вам розказав сьогодні про своє бачення щодо визначення діаспори, про своє бачення, що нам треба робити, а це поєднання, і поєднання на міжнародній спільноті, і не треба там мірятись, хто сьогодні головний, хто сьогодні другорядний, або хто сьогодні більше, або хто сьогодні менше. Ще раз кажу, не буде України, не зможемо там відстояти це, коли мені розказують. Я вірю в те, що Україна незалежна, і вона залишиться. Але мені аналітики із-за кордону приїжджаючи, і геополітики, і політтехнологи розказують о тому, що українці там за планом Бжижинського або ще там якимись там Наполеонами в лапках, її не буде. Тобто буде там 8 чи 10 мільйонів тих людей, які будуть обслуговувати Україну, а теренами України будуть користуватися інші народи. Я нагадаю, що була Каліївщина, я нагадаю, хто такий Гонта і Залізняк, я нагадаю, хто такі були гетьмани Богун, хто такі були сірки. У нас найпотужніша армія, просто її розкололи зсередині. На три фронти ми воювали. Це геополітичний фронт, це протидія російської агресії і внутрішній ворог. І цей внутрішній ворог був самий лячний, він самий страшний, тому що вони є громадянами України, вони маскуються під тих людей, які наші друзі, а взагалі ми отримали отаку нажаку у спину і розроблену потилицю. І тому навіть фактаж є, як це зробили, на превеликий жаль, з нині існуючим гетьманом України Юрієм Анатолійовичем Кармазіним, який вже там четвертий тиждень лежить у лікарні, тому що його побили, по-звірячому побили. Він втратив свідомість, коли він захищав наших людей у судах. Це отакий от прикрий привід.
І цей привід є фактом. І він, цей факт, неоспоримий. І той факт, на превеликий жаль, ганьба українським судам, нині існуючим, або прокуратурам, або СБУ, або там міліціянтам, чи поліціянтам. Я їх поліціянтами поки не називаю, там поліцяї поки існують, за деяким виключенням. Тому, українці, давайте ми поєднаємо свої зусилля. Ще раз розказую, нагадаю вам, що для мене всі українці – українці. Вони всі діти нашої країни, нашої батьківщини. Мені загалом дуже прикро, що сьогодні відбувається в країні в вигляді геноциду. І ми протидіємо, як можемо. Але поєднавши зусилля, ми з вами переможемо. І думаю, що вже той світ, яркий світ, не за горами. Дякую вам всім за увагу. Я радий, що ви мене бачите, чуєте. Бажаю вам всім успіхів, міцного здоров'я, щастя вам і вашим дітям. Ну і мирного неба нам всім над головою. Дякую, щастий.